Останні місяці українці щоразу частіше запитують в росіян, а що з Люцом? Наші безпілотники залітали і виражали цілі у Криму. Після чого пташки Збройних сил пролетіли вже 500 кілометрів, а це відстань до Москви. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо, що у нас так далеко літає, попри нахвалену російську ППО. Одразу на двох військових аеродромах пролунали вибухи. На Енгельсі біля Саратова та в Дягілево під Рязанню. Місто в якихось 200 кілометрах від Москви. На одному рівні. Відстань Москва-Шостка Чернігівської області по прямій близько 600 кілометрів. На першому аеродромі вражено два літаки. Про це свідчать супутникові знімки. А на іншій базі пошкоджений бомбардувальник Ту-22М3, поряд з яким за компанією ще й вибухнув бензовоз. Троє російських солдат померли. Наступного дня бавовна трапилась на аеродромі у Курську. Палало більше доби. Сильний пожеж в аеропорту міста Курська. Сильно полохає, що там горить, неізвісно. Усі три аеродроми стратегічно важливі. Там базуються ракетоносії Ту-95МС, Ту-160, Ту-22М3, Су-30СМ, які випускають стратегічні крилаті ракети по території України. Чи може Україна мати таке озброєння, щоб бути літати на тисячі кілометрів? Так, бо Україна є частина цивілізованого світу, і ми маємо доступ до найкращих технологій світу. Що ж це могло бути? Першу версію розганяють російські медіа. Мовляв, аеродроми атакували безпілотники ще радянського виробництва. Літальні апарати типу «Стриж». Ця версія заслуговує на увагу. Є відео з під'їзду житлового будинку в Енгельсі, на якому чудово чути саме проліт реактивного літального апарату з доволі великою швидкістю, понад 750 км на годину, враховуючи замір від появи звуку прольоту літального апарату до вибуху, було просто конвертовано застарілі радянські БПЛА класу, ну, у випадку Енгельса, Ту-141 для інших ударів Ту-143. І це цілком логічно, тому що це архаїчні просто розвідувальні радянські БПЛА 70-х років, величезна маса архаїчної розвідувальної апаратури, тобто вивільняється, якщо її вийняти, там близько сотні кілограмів, плюс знято парашут, і отримуємо доволі непогану бойову частину. Максимальна швидкість таких безпілотників до 1000 км за годину. Це підходить під об'єкт, який потрапив на відео. Змінивши навігаційну апаратуру, можна налаштувати маршрут безпілотника, щоб він уникав системи ворожої ППО і долетів до цілі. Після обстрілів 5 грудня в містечку Енгельс лунала повітряна тривога. І навряд вона була навчальною. Можливо, щось знову летіло. До речі, відстань від Харкова до Енгельса в межах 800 км по прямій. Варіант другий. Ще до повномасштабного вторгнення Україна розробляла власні крилаті ракети. І цілком можливо припустити, що Україна довела розробку крилатих ракет власного виробництва, і вони вже в серії і завдають такі удари. Водночас рашисти цілком можуть говорити про те, що це всього-навсього там старий радянський безпілотник, тому що вони ідеологічно просто не можуть визнати те, що, ну, скажімо так, Кремль ніколи на це не піде, заявити про те, що Україна під час війни завершила серійну розробку далекобійного крилатого озброєння, яке просто вражає упрямо у серце їхнього аеродрому. Після удару по стратегічно важливих аеродромах росіяни можуть перемістити частину комплексів ППО із тимчасово окупованих територій до своїх авіабаз. Адже прекрасно бачать, повітряна оборона дірява і українські безпілотники один за одним долітають. Окупантам змінювати стратегію присутності своїх засобів захисту протиповітряної оборони по тиловим об'єктам, по власній критичній воєнній і військовій інфраструктурі. І це дозволяє зрозуміти, що присутність орків по лінії фронту буде розрідженою. І навіть це по факту дає більше можливості для українських військових. Такі удари українських безпілотників б'ють і створюють пожежі не лише на тилових російських аеродромах. Палає і в самих росіян. Адже пропаганда ламається об фактаж. Бавовна за вікном. Вони бачать, що війна ближче до тих, хто її розпочав. І це вже історія, не котра лунає десь з екранів телевізорів, але це історія, котра показує дійсно, що друга армія світу – це не друга. І, можливо, навіть взагалі не старшого десятку. Тому українці запитують в росіян, а що з Люцом? А ми зберігаємо спокій і віримо в Збройні Сили України.